300 віршів, як 300 доль, які пройшли крізь серце поета. В Івано-Франківську відомий письменник Богдан Томенчук презентував нову збірку «Вишийте, мамо, бронежилет». Одноіменний вірш, який і дав назву книжці, автор написав ще у 2014 році. Згорбився місяця пів силует, сілися круки на браму. Вишийте, мамо, бронежилет, чорним по чорному, мамо, білим по білому, мамо, сніги під закривавленим сонцем, де перестріли нас вороги з ангелом-охоронцем. Основний масив текстів, які увійшли до книги, написаний після 24 лютого 2022 року, а також ті, які тим чи іншим чином віщували для України лихо. Основний посил збірки, каже письменник, – здобуття перемоги. Ця війна буде вічною. Перемогти і зрозуміти, що ця війна нашої перемоги не закінчиться. Нам цих перемог ще буде і буде, і буде. А вони воскреснуть, їм не дадуть загинути до кінця. Вони воскреснуть і через 10-15 років вони прийдуть по наші нові покоління. Це так я відчуваю. Знаєте, мені колись моя мама у 89-му році, коли ще був Радянський Союз, коли мама зрозуміла, в яких я процесах беру участь, мама відкликала мене у бік і каже: «Дитино, у тебе двоє дітей. Ти думаєш, чим ти займаєшся? Куди ти вліз?» Кажу: «Мамо, котресь покоління на цьому мусить поставити крапку». І тоді мені мама сказала слова, які я донині не можу забути. «Дитино, вони вас знайдуть через 30 років». Вірші у збірці, каже письменниця Ольга Деркачова, важкі, з великою концентрацією болі. Але разом із цим вони про український героїзм та стійкість. Книга переконує, ні в якому разі не песимістична, а навпаки зображає життєстверність України. Вона є оптимістична в тому плані, що Україна є і Україна буде, і вона є, направду, життєстверна. Тому що поки ми є, поки ми пишемо і читаємо таку поезію, ми приречені на перемогу. Кошти з продажу збірки автор спрямує на потреби українських захисників. У доробку Богдана Томенчука – це 13-та збірка віршів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.